Біогая пробіотики зі Швеції презентують. Мільйони років тривала війна бактерій, доки не була винайдена сучасна зброя. Лактобактерії реутері, супергерої Біогая. Їх ефективність підтверджують понад 150 клінічних досліджень по всьому світу. Біогая добре знають в Україні. Вони допомогли багатьом родинам. Від кольок, зригувань та закріпів у немовлят допомагає Біогая Протектіс краплі. Для росту кісточок краплі Біогая Протектіс з вітаміном D3 разом корисніше для дітей від народження. Біогая рекомендовано з першого дня прийому антибіотиків. Біогая зі смаком лимона чи полуниці – корисні жувальні таблетки для дітей та дорослих. Коли кишкові отруєння викликають діарею та зневоднення, допоможе Біогая ОРС разом з вірними помічниками. Біогая Продентіс перемагає погані бактерії в роті та горлі. Продентіс допоможе дітям та дорослим. Біогая супергерої завжди на поготові. Біогая пробіотики зі Швеції для здоров'я всієї родини.